Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Українська блогерка Даша Квіткова, яка стала відомою завдяки своїй участі у романтичному шоу Холостяк, поділилася своїми думками щодо можливості повернення на проєкт, незважаючи на те, що вона вірить у справжність почуттів, які можна знайти на шоу, Даша зізнається, що друге вона б не взяла участь у цьому телешоу. Даша пояснила свою позицію, розповівши про емоційні труднощі, з якими вона стикалася під час і після участі у шоу. На проєкт Холостяк я б більше не пішла. Бо це на той момент дуже зламало мене морально. Коли я переглядала минулі сезони, бачила дівчата, просто відчувала їх біль, як їм складно, морально важко, як вони згодом переживають, коли це все показується на екрані. То я б, напевно, такий досвід не повторила. Прикольно, що він був. Він був класний. Він дав мені класну сім'ю, яка в нас була. Потім Левчика. Це була неймовірна історія, але я б не повторила. Особливо, якщо в тебе складаються якісь стосунки з холостяком, то потім дуже важко усе це дивитися на екрані. А що ви думаєте з цього Водо, ставте лайк та пишіть коментар. Квіткова стала переможецею Холостяк 9 де підкорила серце. шоумена Добриніна. Їх історія кохання захопила глядачів, а згодом пара побралася, і у них народився син Лев. Однак, через кілька років подружнього життя Даша і Нікіта оголосили про розлучення. Блогерка відверто розповіла про складнощі, які виникли після шоу, і як важко було дивитися на екрані сцени, які зачіпали особисті стосунки. Після розлучення з Добриніним Даша відкрито говорила про процес поділу майна і нові виклики які постали перед нею, вона зізналася, що, хоч цей період і був складним, але вона змогла впоратися з труднощами завдяки підтримці близьких і своєї аудиторії. Даша також планує розширити свою діяльність, займаючись новими проєктами, які їй цікаві. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.